Бойовники з терористичної групи Хамас продемонстрували, як вони подолали активний захист ізраїльської системи троуфи, який встановлено на ізраїльських танках Мекева МК -4». «Троуфі» Троуфі це комплекс активного захисту, розроблений ізраїльськими компаніями Рафаєл і Яй для захисту бронетехніки від ворожих ренатометів і протитанкових керованих ракет, які є основною загрозою у війні з терористичними групами. Система оснащена кількома радарами і оптичними сенсорами, завдяки чому вона виявляє постріл та напрямок польоту ворожих снарядів. Після виявлення снаряду система автоматично випускає контрбоєприпас, який перехоплює та знищує снаряд. Троуфи вже декілька разів успішно проявив свою ефективність в боях, зокрема в 2011 і 2014 роках в секторі гази. Він успішно перехоплював снаряди від РПГ 7 РПГ-29 та протитанкових комплексів «Фагот» та «Корнет». Таким чином, троуф і досі вважається надійним засобом захисту від гранатометів і протитанкових ракет. Але на одному з недавніх відео бойовники з ХАМАЗ продемонстрували нову тактику, використовуючи спеціалізовані гранатомети з двома кумулятивними гранатами, схожими на радянську гранату ПГ-7ВС і ПГ-7ВР. здається що їхня тактика базується на виявленні слабкості системи троуфи, неможливості перехопити два снаряди підряд в обмеженому секторі. Перший снаряд від цих гранатометів використовується для нейтралізації контрбоєприпасу троуфи, після чого другий снаряд має зацілити танк. Друга граната ПГ 7 вр має значну бойову потужність і обладнана передовим кумулятивним зарядом, який здатен проникнути крізь динамічний захист і пробити броню до 650 мм. міліметрів. Концепція цього винаходу бойовників Хамас схожа на російський протитанковий гранатомет РПГ 30 Крюк, який випускає імітацію цілі, а потім основний 105-мм кумулятивний снаряд. Важливо відзначити, що бойовники Хамас також використовують слабкість системи трофи, пов'язану із незахищеною сліпою зоною над танком, яка створюється кутом приблизно 70 градусів. На практиці це дозволило їм знищити один із танків МЕКЕВА МК4М за допомогою квадрокоптера 14 жовтня. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.